Доброго ранку усім присутнім в прес-центрі, а також усім тим, хто дивиться та слухає нас онлайн. Український кризовий медіа-центр розпочинає роботу, і перша тема на сьогодні звучить так: протести в Башкортостані, початок розвалу Росії. Передаю слово спікерам. Власне кажучи, вітаю, я Юрій Олійник, кандидат політичних наук, представник Центру Українських студій стратегічних досліджень. Ми одні з співорганізаторів цього заходу. Інший співорганізатор – це антибільшовий, антиімперський блок, блок народів, який представлений Олегом Вітвіцьким, яким є вже на включенні. У нас сьогодні теж присутні експерти. Юрій Сиротюк – це, власне, військовослужбовець діючий, це молодший сержант 5-ї штурмової бригади, але зараз він в Києві, зараз теж він є директором нашого центру, власне, аналітик. І Євген Буке, теж знавець Башкирії, який дотичний до розвитку певної міри вікіпедійного руху і інших активностей башкирського відродження. І, власне, на зв'язку з нами один з лідерів, я вважаю, сучасного башкирського руху, який зараз є в еміграції, один з лідерів руху «Башкорт», який поки що тимчасово заборонений на території ще існуючої чомусь Росії, власне, Руслан Габасов. Власне, ми хочемо поговорити сьогодні про ті спонтанні неочікувані протести, які відбулися під судом в місті Баймак. На півдні Башкирії це маленьке, якесь 17-тисячне містечко, де тисячі людей виступили проти намісника Кремля Хабірова, проти тієї національної експлуатації. По суті, приводом стало затримання активіста і суд над ним. Я прошу перше розказати нам, українцям, що відбувається в Башкортостані в останні дні і що це значить Габасова Руслана. Здравствуйте, уважаемые зрители. В Республике Башкортостан наконец-то вспыхнули большое недовольство той политикой, которая проводила последние годы именно команда Радия Хабирова. Непосредственно он сам участвовал в подавлении многих национальных движений. Он пересажал огромное количество национальных лидеров башкирских. Когда пришел в 2018 году, он устроил погромы на Куштау, такая гора была, может, слышали, не слышали, когда избивалось огромное количество защитников. И вот Фаиль Алсынов, из-за которого вчера все и произошло, это один из лидеров башкирского национального движения, он больше 15 лет занимается национальной деятельностью. Он был в разных национальных организациях, таких как Кукбуре, потом мы создали организацию «Башкорт». В итоге организацию признали экстремистской, хотя там ничего не было такого, чего мы там призывали, там, допустим, там, гнать кого-то из республики или там отделяться, ничего подобного не было. Но нас признали экстремистской, потому что мы были неугодны, потому что мы имели огромную популярность в республике Башкортостан. У нашей организации было 18 филиалов по всей республике в разных районах. У нас несколько тысяч наших было сторонников, в официальной группе больше 60 тысяч подписчиков было. Поэтому мы мешали Радию Хабирову. Он хотел занять, скажем так, политическое поле Республики Башкортостан, ликвидировав и убрав всех потенциальных таких лидеров, которые имели другую точку зрения. И так он посадил Айрата Дильмухаметова, одного из лидеров башкирского национального движения, на 9 лет. Так он посадил Рамилю Саитову, два раза посадил. Первый раз при нем она села на 3 года, отсидела, там несколько месяцев была на свободе, ее вновь посадили вот буквально недавно, еще на 5 лет. Еще других очень много сажали. Вот я уехал. Фаиль Алсынов остался, это один из последних лидеров такого национального движения, один из таких авторитетнейших. Лидеров, конечно, много, но один из авторитетнейших, пользующихся популярностью не только среди башкир, но и среди всего народа многонационального Республики Башкортостан, особенно после событий на Куштау, где он, скажем, возглавил практически, да, сопротивление властям. И вот на одном из сходов, то есть после того, как организацию признали экстремистской, и после давления на национальных активистов он, скажем так, немножко отошел от национальных дел, но продолжал принимать участие там, на различных сходах граждан, на собраниях, высказывать свою точку зрения.
Вот на одном из таких сходов он высказал свое мнение о том, что Республику Башкортостан превратили в сырьевую колонию, что ее грабят, что у нас мы очень богатая республика на природные ресурсы, у нас там много золота, нефти, меди и так далее. И к нам приходят различные организации, компании из нереспубликанские, не местные, которые с помощью продажных чиновников добывают это золото, на работу берут различных нелегалов там из Средней Азии, из Кавказа, не местных, местных не берут на работу. Это, конечно же, вызывало недовольство, и вот народ собирался и высказывал свое недовольство. На одном из таких сходов Фаиль Алсынов высказался, его речь перевели абсолютно, исказили. И сам лично глава республики Ради Хабиров написал заявление в прокуратуру, чтобы на него возбудили уголовное дело. Народ это возмутило, начались обращения, начались заявления, видеообращения в его поддержку. И выступил не просто простой народ, выступила интеллигенция башкирская, элита, ученые, профессора, актеры, артисты, бывшие политики, которые видели, что вот какая несправедливость идет. Я еще раз говорю, Фаиль Алсынов, он очень популярный. И на первый суд пришло около 5000 человек в его поддержку. Конечно же, это ошарашило власть, они не знают, что сделать, они не были готовы к такому, не было столько силовых структур там согнано на тот момент. Они решили сбить протестный настрой, перенесли суд на 17 число, с 15 на 17. Начались репрессии, в ночь на 17 января начали арестовывать всех лидеров, какие есть, началась разгоняться разная там очерняющая повестка по отношению к Фаилю, там и на местном телевидении, и по всем в СМИ, и продажные разные блогеры начали писать, но это не остановило людей, и пришло еще больше. И после, а приговор ему, мало того, приговор ему хотели вынести 4 года колонии общего режима, колонии поселения, точнее, запросили, а вынесли уже более жесткий приговор, 4 года колонии общего режима. Это, конечно же, возмутило людей, и вот начались вот эти протесты, которые вы все видели. Спасибо вам за объяснение. И есть ли какая-то перспектива к развитию этого, и что это все заглохнет, задавлят, или будет новый всплеск, и как скоро? Судя по тому, как я читаю, смотрю, мониторю и все социальные сети, и Инстаграм, и ВКонтакте, и Телеграм, народ недоволен, народ не смирился с этим, и идут призывы выходить дальше. И очень много народу до сих пор поддерживает Фаиля Алсынова и выставляют его фотографии. Люди не смирились. И даже если сегодня кого-то там репрессиями подавили, рано или поздно это прорвется еще больше. Но уже на завтра назначены очередные там митинги на 10 часов утра на центральной площади Уфы. И состоится митинг, который имеет название «Защиту всех национальных меньшинств России». То есть организаторы этого митинга обратились ко всем народам России, чтобы они выходили одновременно во всех республиках в один день. И я не знаю, возможно, что это будет. Возможно, это будут просто какие-то мирные митинги. Возможно, они перерастут в какие-то восстания. Очень сложно сказать, потому что ситуация в республиках национальных накалена. Еще раз говорю, наши республики содержат как колонии, из нас выкачивают все природные ресурсы, людские ресурсы, еще намного больше людей угоняются в Украину, где они погибают. Поэтому все может быть. Про Украину и этих людей, которых на войну согнали, мы видели видео разных людей. Одни вроде бы тоже в армии русской записывают видео на поддержку Алсынова, другие напротив с осуждением. Я так понимаю, это различные группы или это одни мобилизованные, другие это немного дальше в тылу? Неизвестно, кто из них кто, но факт в том, что действительно там есть раскол. И еще раз говорю, башкиры, все практически подавляющие, для них Фаиль Алсынов авторитет. Даже те, которые сегодня воюют в Украине. И
Они тоже, конечно же, возмущены всем тем, что там происходит. И, конечно же, это пытается себя преподнести, что это как там перебить повестку другими обращениями военнослужащих из Республики Башкортостан. Но понятно, что поддержка у Фаиля Алсынова и там есть, и разброд, шатание, раскол там тоже есть. Понятно, спасибо. И еще вопрос от меня, от нас. Почему и что может сделать международное сообщество Украины, чтобы это как-то помочь башкирам сейчас? Очень хороший вопрос. И у меня есть претензии к властям Украины. Потому что изначально, когда началась война и когда все национальные движения России подняли голову, скажем так, начали говорить о независимости, был какой-то, скажем, ответный шаг со стороны Украины. Начали, допустим, в Верховную Раду были приняты постановления о признании независимости Ичкерии, Татарстана, Башкортостана. Вот, но дальше, это уже прошло практически 2 года, ничего, никакого хода нету, нас никто не пытается признать, хотя это был бы очень хороший шаг, если бы Украина признала нас независимыми государствами, вслед за ней уже там страны Балтии, Польши и так далее, если бы это был бы очень сильный прецедент, и сами башкиры, татары там и чеченцы, и другие народы, находящиеся в России, они бы поняли, что их признают как независимые государства. Дальше. Мы очень давно просим, чтобы нам Украина позволила создать вооруженное формирование национальное. Мы постоянно видим, что есть какие-то препятствия и препоны. Нам не дают встречаться с пленными. Огромное количество башкир сидит в плену. С самого начала войны есть люди, которые сидят. Это потенциальные люди, которые могут составить вооруженное формирование. Идеологически, если с ними поработать, тоже не дают. Нет никакой базы, где можно было бы собрать это национальное. Мы же хотим создать организации, создать вооруженные формирования, которые бы прошли опыт боевой. И в дальнейшем, вот по опыту, допустим, Фиделя Кастро на Кубу, то же самое сделать сразу же одновременно в разных национальных республиках. Ничего этого нету. Нет поддержки национальных движений. Мы просили несколько раз создать единый телевизионный канал, вещающий круглосуточно, который бы позволил бы лидерам национальных движений говорить со своими народами. В YouTube какой-нибудь YouTube-канал, да, вот по типу Белсата, который есть. Ничего подобного не делается. Мы понимаем, что, возможно, там на вас давит Америка, да, там, и, которая не хочет развала России. Но у Украины должно быть свое мнение. И выгодно, чтобы Россия развалилась. Спасибо, мы с вами согласны и делаем, что можем, чтобы лоббировать эту тему. Вопросы к Сала, журналистов, возможно, да. Вставайте. Телеканал Интер, я спочатку на українській, а потім перекладу. Який потенціал у протесту, наскільки він серйозний і масштабний, до чого він може призвести в найлегшому і найважчому для Росії взагалі? Руслан, здравствуйте. Скажите, пожалуйста, каков потенциал протеста, насколько он серьезен и масштабен, и к чему может привести в самом легком и в самом тяжелом сценарии для России сценариях? Спасибо. Вообще потенциал протеста у башкир очень сильный. Это всего лишь 2 народа существуют на территории России на сегодняшний момент. Это чеченцы и башкиры, которые больше всего поднимали восстание и вели войны против России. Очень многие недооценивают наши потенциалы и недооценивают ту политику, которую ведет Москва по отношению к нам. И сегодняшние события прекрасно показали, насколько башкиры без оружия, да, то есть готовы там бросаться на ОМОН там, и драться с ними. Если бы у нас было оружие, то есть это можно было бы все могло бы быть по-другому. Еще раз говорю, нет поддержки никакой. В нас не верят, не верят ни западные политики, никто не верит. Что может произойти? Я говорю, одновременно, если в нескольких национальных республиках вспыхнут такие же восстания, как это произошло в Республике Башкортостан, по 5, по 10 тысяч человек, если бы вышло, у России не хватило бы сил ее подавить. Мало того, вы постоянно, я знаю, что украинское телевидение постоянно приглашает либералов российских.
кого только нету там, и даже те, которые ведут против Украины свою деятельность. И однако они на многомиллионную аудиторию вещают, их приглашают. И вот надо учесть, что когда башкиры поднялись, ни один российский политик, ни Ходорковский, ни Милов, там, никто, ни Волков, никто из них не обратился к своим сторонникам, чтобы они поддержали башкиры. Они все говорят о том, что мы хотим, чтобы Путина снесли, чтобы там народ вышел. Но когда это начало происходить, они все замолчали. Может быть, вам стоит пересмотреть политику того, что, может быть, не российских либералов надо приглашать, а нас надо приглашать. Мы высказывали свое мнение. Спасибо, это важный вопрос, это на заметку телемарафону. Еще вопросы есть? Возможно, в интернете, нет? Хорошо, спасибо, Руслан. У вас не так много времени за то, что взяли участие в нашем сегодняшнем мероприятии, потому что очень важно для нас слышать вас и понимать вам нас и нам вас. И далее я хотів би надати слово представнику антиімперського блоку народів, який зараз активно власне розвивається, наша партнерська організація наша, Олегу Вітвіцькому. Будь ласка, коротко. Доброго дня. Вітаю учасників сьогоднішньої події, вітаю Руслана і дякую йому за добру інформацію і аналітику, і прогноз. І хочу сказати, що по багатьох пунктах, по більшості пунктах я абсолютно підтримую те, що сказав Руслан, і зокрема, що стосується належної підтримки національно-визвольних рухів поневолених народів з боку України. Але з вашого дозволу зразу буду реагувати якось на те, що було сказано, і додам ще важливу інформацію про актуальні події, які зараз відбуваються в Башкортостані. Почну з історії. 80 років тому було створено антибольшевицький блок народів під час Другої світової війни. Вже тоді Україна розуміла важливість питання про спільну боротьбу поневолених народів, до яких належали і українці на той час. І що символічно, що з 13 представників 13 народів, які брали участь у першій конференції поневолених народів у нас на Волині, на Рівненщині, був представник Башкортостану, був башкир чи башкорд, як його правильно називати. І під час конференції, яка відбувалася наприкінці минулого року в Острозі, вдалося дізнатися навіть, що відоме його прізвище. Я його зараз не можу, на жаль, відтворити, але обов'язково ми про це дізнаємося і ще додатково про це поінформуємо і напишемо. Тобто з 13 народів, там умовно українці, білоруси, азербайджанці і так далі, був один башкорд. Тобто вже тоді між Україною і Башкортостаном, між українцями і башкирами було спільне розуміння важливості оцієї спільної боротьби. Якщо говорити про події, які відбуваються зараз в Башкортостані, так, вчора з боку антиімперського блоку народів, я думаю, як і від наших партнерів з українських студій стратегічних досліджень, вівся такий активний моніторинг інформаційного простору як в Росії, так званій Федерації Російській, так і в Україні. І я теж мушу погодитися з тим, що увага суспільна, увага інформаційна не була, зокрема, в Україні на належному рівні. Так, про це написали цілий ряд там агентств, про це було написано інформацію в кількох наших мільйонниках телеграм-каналах, але цього, як на мене, є цілком недостатньо. Тому саме антиімперський блок народів, який розвиває в тому числі і наші інформаційні ресурси, взяв на себе таку функцію максимального висвітлення цих подій. І наш телеграм-канал зараз працює у форматі 24 години на 7. Ми кожних там, 10-15 хвилин, півгодини оновлюємо актуальну інформацію про події в Башкортостані. І ми бачимо, який великий є зацікавленість цієї аудиторії нашої в Україні стосовно цих подій.
Але Руслан дуже добре також знає про проблему Телеграм, про те, що він контролюється по великому рахунку ФСБ, і в будь-який момент телеграм-канали можуть блокувати, можуть закривати, і відповідно той самий з Башкор, так, телеграм-канали Руслана вже, по-моєму, двічі було, якщо я не помиляюся, просто заблоковано, і він змушений знову повертатися до тієї роботи. Саме тому з нашого боку ми просимо черпати інформацію не тільки з нашого телеграм-каналу, але заходити на сторінку антиімперського блоку народів у Фейсбук і головне на наш сайт, до якого хоч відбуваються періодичні атаки різних ботів, але ми його утримуємо, і звідти можна черпати актуальну, важливу інформацію з нашого сайту abn.org.ua. Крім того, ми зараз радимося із фахівцями про те, щоб створити дзеркальний до Телеграму канал на WhatsApp. Це щось нове, яке також починає розвиватися в Україні, але воно є більш безпечне, більш захищеніше, і думаємо, що це ми будемо робити. Про те, що говорив Руслан Габасов стосовно відео, я цілком погоджуюся, і я думаю, що навіть з сьогоднішнього нашого, дякуємо Українському кризовому медіа-центру за можливість цього майданчика, потрібно нарізати оці відеофрагменти на коментарів, інформації і подавати її максимально відеоконтент, зокрема і на Ютубі, але так, як вчорашній наш моніторинг підкреслив, що дуже велике значення має на даний момент TikTok, тому що величезні аудиторії в соціальній мережі TikTok збирали відео із протестів в Башкортостані. Це ви повинні також брати до уваги і теж на це реагувати. Але хочу сьогодні просто анонсувати і заявити, що в разі потреби, а потреба така назріває, на базі антиімперського блоку народів ми можемо відкрити в Україні постійно діючий медіа-центр, інформаційний центр по підтримці Башкортостану і по підтримці боротьби башкортів на даний момент. Тому це питання ще обговорюється, і про це потрібно порадитися, але така готовність є для того, щоб максимально інформувати українську і зарубіжну аудиторію. Наш, до речі, сайт виходить на трьох мовах – російська, українська і англійська. Це про наших міжнародних партнерів, і це є дуже важливо. Буквально вчора з боку антиімперського блоку народів було також подано кілька пропозицій до представників інших поневолених народів, зокрема Татарстану, Чувашії, які межують із Найдаль-Уралі із Башкортостаном, із закликом провести акції солідарності на підтримку тих подій, які розпочалися на території Башкортостану. Приємно чути, що завтрашні на 19 січня акції протесту, які зранку мають розпочатися і в Уфі, і не лише, вони також під таким кутом плануються, тобто що можливо заходи, такі акції протесту відбудуться не лише в Башкортостані, але в тому самому Татарстані, Чувашії, не знаю, там Маріел і де в інших республіках, де це є можливо, для того, щоб акції протесту були, так би мовити, децентралізовані. Бо дуже просто подолати протест, якщо він такий, знаєте, концентрований, відбувається в одному місці, і силовики його можуть дуже швидко придавити. Але якщо протест розширюється, масштабується і відбувається в різних точках, реагувати тим самим силовикам буде надзвичайно важче. Тому, користуючись сьогоднішньої нагоди, я хочу повторити заклик від антиімперського блоку народів проводити акції солідарності на території так званої Російської Федерації, а ми вважаємо, що це є Московська імперія, на підтримку башкирського народу і башкирських активістів. Ще один такий аспект, можливо, вже на завершення. Я хочу сказати, що не потрібно зараз, напевне, дуже довго дискутувати, чи ті події в Башкортостані викликані, не знаю, якимись там політичними репресіями, що є однозначно, чи навіть, можливо, вони викликані, бо позиціонуються як екоактивісти, так, яких арештують. Це теж може стати
важливим тригером, так би мовити, для того, щоб якщо не на щоб саме екологічні проблеми і боротьба власне за захист природних ресурсів Башкортостану та інших країв та на території так званої Російської Федерації стала таким поштовхом до того, щоб піднялися народ на захист власне чергу екології своїх природних ресурсів. І згодом це може перерости саме до національно-визвольної боротьби. Але якщо імперія включить свою репресивну машину, то саме національно-визвольний фактор, він стане визначальним, на мою думку, і стане найважливішим саме у цій боротьбі. Саме тому, на наше переконання з боку антиімперського блоку народів, лише національно-визвольна боротьба, національно-визвольні революції поневолених народів, а не різні бунти, голодні там, чи соціальні, чи якогось іншого плану, можуть допомогти розхитати ситуацію на території імперії і зрештою привести до її остаточного і повного розвалу. Дякую. Дякую вам. Знову ж таки наголошу, що активність антиімперського блоку народів на останні місяці широко розвивається. Зокрема, започаткована і працює ініціатива університету вільних народів, де проводяться спілкування, лекції, тренінги для власне представників оцих поневолених народів. Ця робота йде. Я думаю, ми будемо тиснути, щоб і на рівні Верховної Ради були відповідні рішення. Власне, на сам кінець хочу кілька слів нашим іншим спікерам, але прошу дуже коротко, бо не так багато часу. Юрій Сиротюк. Вітаю, товариство. Я би хотів би ще раз підкреслити, що ті події, які відбуваються в Росії, є надзвичайно важливими для України. Україна виборює свободу для себе, але ми теж були колись колонією Російської імперії, і ми теж розуміємо, наскільки важливо, щоб інші народи отримали незалежність і свободу. Вони мають на це право. Доля башкир дуже схожа на долю українців. Вони ніколи не були завойовані Росією. Вони мали договірні відносини рівні. І башкири були, як українські козаки, мали стан таких військовиків, які виконували на договірних засадах військові функції. Вони дуже, це дуже свободолюбивий народ, який постійно боровся за свою незалежність, піднімав десятки повстань. І Росія добре знає і боїться. І Росія навіть намагається приватизувати башкирських героїв. Саме тому, що башкири є войовничими, саме тому сьогодні Росія жене масово башкир на убій в Україну. Бо найбільші, одні з найбільших втрат регіональних і етнічних в цій бойні, які Росія влаштувала не тільки до українців в Україні, а й до своїх. Бо гляньте, зараз Росія знову повернулася до тактики м'ясних штурмів. І одним завданням Росії в цій війні, як не дивно є, винищити всі можливі осередки спротиву на території Росії. Росія жене на убійцях народів, і ми розуміємо те, що Руслан казав. Для того, щоб перемогти цього монстра, потрібна солідарність і координація різних народів. Росія пропонує башкирам в Україні смерть, ми пропонуємо всім іншим народам життя. І я підтримую те, що казав Руслан Габасов, що Україна повинна дати можливість башкирам створити прообраз своєї національно-визвольної армії на зразок тих інших батальйонів національних, які є в Україні, які борються не за щоб когось поневолити, а за своє визволення, за нашу і свою свободу. Як це роблять чеченські батальйони, як це робить зараз сибірський батальйон, коли народи Сибіру об'єдналися в Україні в батальйон, щоб захистити свій край, щоб здобути свою незалежність, щоб не дати жорстко експлуатувати свої природні багатства. Тому що що отримують поневолені Росією народи? Вони отримують жорсткий грабунок своїх територій. Тобто, наприклад, вони живуть в краях, де багато нафти, багато газу, багато золота, багато алмазів. В них це все забирається, і вони живуть як бідні прохачі імперії. Тому тут Україна повинна займати проактивну позицію. Я хотів би, щоб ви, те, що казав Олег Вітвіцький, в Україні нарешті створені ресурси, які займаються дослідженням проблем в Росії, протестних рухів, національно-визвольних рухів. Є створений сайт abn.org.ua. Він створений на трьох мовах – англійською, українською, російською. В постійному моніторингу, такий ресурсний центр, який постійно досліджує проблеми, які є в Росії, тому я радив би підписатися. Створений університет вільних народів на базі антибольшевицького блоку народів, де представники поневолених народів можуть отримати базові знання –
політичну освіту, юридичну освіту, щоб у випадку, коли щойно в них виникне вікно можливостей, відновити свою незалежність. Ще раз зазначу, башкири – це народ, який мав договірні відносини з Російською Федерацією. Вони їх не завоювали, не приєднали. Навіть в 90-му році вони проголосили декларацію про суверенітет, і в 93-му році вони підписали договір з Російською Федерацією про розмежування своїх повноважень. І так як вони вступили в Російську Федерацію, чи в Російську імперію, чи в Совєтський Союз, вони мають таке саме рівне право виходу. Єдине, що те, що казав Руслан Габасов, якщо буде протестувати один Башкортостан, то його легко задавити. Якщо ми допоможемо іншим, і Україна чітко гарантуватиме, що вона підтримує права на самовизначення, закріплені статутом Організації Українських Націй, Організації Об'єднаних Націй, вибачте, права на самовизначення всіх поневолених Росією народів, визнає їх їхню незалежність, дозволить їм формувати прообраз військових частин, гарантуватиме їм військову допомогу, дипломатичну, політичну допомогу, то це якби пришвидшить розпад Росії, в який вже Росія приречена, це треба розуміти. Але це може відбутися швидко, цивілізовано, і на місці останньої войовничої кочової імперії в світі ми отримаємо простір вільних незалежних національних держав, або це може бути розвиватися дуже болюче з ексцесами, з використанням ядерної зброї, з тероризмом. Але Росія приречена розпасти, і Україна приречена в цьому розпаді відіграти ключову роль. Так само я вважаю, що Україна мала би здійснити дипломатичні заходи щодо розголошення цієї інформації на рівні ООН і інших організацій щодо Фаїля Авсинова, який сьогодні є фактично заручником башкорського народу. Ми підтримуємо заклики тих башкирських жінок, які закликають башкир, яких погнали на війну загарбницьку в Україну і зараз як гарматне м'ясо використовують для того, щоб просто їх винищити, щоб ці чоловіки поверталися і захищали свої домівки. Тому що поки одні башкири вмирають на території України, інших башкир Росія жорстко переслідує, б'є. Напевно, що весь світ бачив вчорашні кадри, коли застосовувалися світошумові гранати, сльозогінний газ, коли мирних протестантів, які прийшли захистити, підтримати екоактивіста, який, захищаючи екологію рідного краю, священну гору для башкир, захищаючи їхню мову, отримав 4 роки тюрми тільки за те, що він є башкиром. Тому, очевидно, ми теж підтримуємо те, щоб ті башкири, які сьогодні виконують функцію гарматного м'яса в складі російської армії, поверталися додому і захищали свій край. І, звісно, нарешті настало питання створення батальйону Башкортостану, тих хлопців, які поїдуть нарешті в свою батьківщину і захистять свій вольнолюбивий край. Дякую. Дякую вам. На сам кінець Євген Букет, буквально кілька хвилин, бо не так багато часу. Дякую, доброго дня, шановне товариство. Я двічі був у Башкортостані з метою навчити пенсіонерів башкірських, які вільно володіють башкірською мовою і правильно володіють, редагувати Вікіпедію для того, щоб зберегти національний мовний скарб для майбутніх поколінь. Тому що в Башкортостані зараз є реальна проблема із володінням башкірської мови, тому що Башкортостан, башкіри в ньому, вони не є головною національною групою, тобто вони поступаються росіянам, поступаються за кількістю населення українців, які теж багато записали себе в росіяни в зв'язку із подіями останніх років. І тому башкірам потрібна дійсно підтримка на всіх рівнях, і в тому числі і на рівні самої Російської Федерації. Тому що всі національні республіки в Росії, тобто частини історичного Башкортостану, зокрема, вони були від'єднані від нинішньої Республіки Башкортостан, і таким чином Башкортостан опинився в анклаві. Тобто це така держава в державі, яка не має жодного кордону із іншою країною світу. Тобто вона знаходиться в оточенні Росії і, відповідно, таким чином це контролюється там. Крім того, в Башкортостані створюється, принаймні станом на початок 10-х років, якби створювалася штучна проблема протистояння між башкірами і татарами. А Москва в такому випадку виступала ніби третейським суддею і намагалася показати свою вищість над оцими рухами, які там знаходяться. Проте, якщо дивитися на історію, власне, башкірського народу, то дійсно Руслан Габасов
Власов абсолютно вірно сказав, що в нинішній Росії тільки Ічкерія і Башкортостан, вони вели системну боротьбу із московськими колонізаторами. Великих національно-визвольних повстань в історії Башкортостану було 8. Причому, якщо говорити про угоди, про договірні угоди, то підписувалися угоди башкірами із Іваном IV, із Петром І, тоді із Леніним і з Єльциним. Це було 4 угоди, 4 договори про приєднання добровільне башкір до Московії. Але Росія чи то Московія, вона одразу після підписання цих угод зразу їх порушувала, тобто намагалася захопити ресурси, намагалася винищити населення і піднімалися на боротьбу багато башкірських родів і не давали якби ніколи до кінця якби ці угоди порушити. І от зараз ми є свідками одного із тих процесів, коли ще в часи Єльцина було більш-менш нормальне життя башкір в Башкортостані, коли прийшов Путін, відповідно, башкіри були усунуті із всіх ключових посад, із економіки, із багатьох галузей життя. Ну, практично те, що відбувається в усій Росії, національні меншини зведені до народних танців і кухні. Тобто, якщо ми говоримо про національну книгу, національну пресу, чи там більше там національні партії, то це суворо заборонено, так само, як і національна освіта. І Башкортостан – це один із трьох суб'єктів Російської Федерації сучасної, який зміг зберегти школу початкову башкірською мовою в місцях компактного проживання башкір. Це, крім Башкирії, лише Татарстан і Республіка Саха, якби вони мають національні школи початкові мовами корінних народів. В усіх інших суб'єктах федерації освіта національними мовами заборонена, середня освіта заборонена, вища освіта заборонена. Тобто, ну, щоб ви розуміли, що там відбувається. Якщо говорити про той невеличкий шматок часу, який Башкортостан де-факто був суверенним, це з 1991 по 93 рік, то та література, яка була видана в той час, зараз вилучається у них з бібліотек і знищується. І башкіри, вони, щоб захистити цю літературу, вони переховують її в селах, в якихось віддалених гірських куточках. І те ж саме, до речі, відбувається із літературою, яка була видана українською громадою Башкортостану. Тобто мені доводилося особисто вивозити до Києва деякі книжки і передавати їх в бібліотеку. Я їх передав в бібліотеку Національної спілки краєзнавців України про українців Башкортостану, тому що вони реально там фізично знищуються. І така ситуація, на жаль, не тільки в Башкортостані, а в інших республіках. Тобто малі народи, національні меншини, вони реально там є меншинами, і щодня проводиться Московією політика про асиміляцію, по манкуртизації оцих корінних народів. І дійсно потрібна допомога України, дуже серйозна, і Україна мусить визнавати уряди національні в екзилі для того, щоб коли прийде момент, ці уряди змогли взяти владу в національних республіках і змогли далі розвивати той простір, який зараз поки що називається Російською Федерацією. Я дійсно твердо переконаний, що без розпаду Росії, без створення національних держав не буде довершена перемога України, яку ми зараз всі в тій чи іншій мірі здобуваємо тут, на нашій території. Дякую. Дякую вам. Це важливо, що в Україні багато людей, які розуміють потреби башкирського народу і багатьох інших народів, які можуть здобути свою не тільки суверенітет, але й кращу долю економічну, культурну, розвиток свій лише за умовах самовизначення. Максимальна федералізація, а найкраще – це повний суверенітет і незалежність окремих народів, окремих регіонів. Власне, на кінець, можливо, є питання ще з залу чи в інтернеті? Так, маємо питання від наших глядачів. Як можуть допомогти башкірі люди в Литві, Польщі, Латвії та Естонії зараз? Дякую. Може, Олег Вітвіцький скаже? Я скажу свою думку, звичайно, в даному випадку, і вона пов'язана з тим, що
антиімперський блок народів, наша структура, вона не виникла просто так, вона є правонаступником по великому рахунку антибільшовицького блоку народів, який свій час об'єднував власне представників тих держав, про які ви говорите, які вже здобули свою незалежність. І так само вільна Литва, Латвія, Естонія, які вже не просто є вільними державами, а є членами ЄС і членами НАТО. Так само, як і Україна, є з одного боку дуже добрим прикладом для всіх поневолених народів, як можна розвиватися, здобувши суверенітет, здобувши свою незалежність, і в цьому є велика різниця. Але зараз мова йде не лише про приклад, а мова йде про те, щоб надавалася відповідна політична підтримка, і знаємо, що на території Балтійських країн перебуває багато політичної імміграції саме від представників поневолених народів. Зокрема, там і Руслан Габасов, за моєю інформацією, в одній з тих країн проживає і перебуває. Тому, користуючись нагодою, і добре запитання було, потрібно, щоб громадсько-політичні, щоб суспільство в тих самих Балтійських країнах і не лише максимально використовували той момент, що там зараз присутні представники оцих лідери національно-визвольних рухів і допомагали донести цю ідею, цю справу майбутньої деколонізації Росії і формування нових національних держав для урядів своїх західних партнерів. Це в першу чергу. Другий момент – це є те, що на тій території можуть відбуватися, подібно і до України, певні речі, пов'язані із підготовкою майбутніх лідерів цих держав, як той самий університет вільних народів, про який згадував Юрій Олійник, де будуть навчати державотворенню майбутніх, умовно, президентів чи прем'єр-міністрів цих незалежного Башкортостану, Татарстану, Ічкерії чи Інгушетії. Тому це другий теж важливий фактор. І я хочу так проанонсувати, що є такий великий задум. Вже буквально в першому півріччі цього року на території однієї з саме з Балтійських держав провести великий конгрес, такий світовий конгрес антиімперського блоку народів, де всі ці питання не просто проговорити і підняти, але знайти практичні кейси і з ними звернутися і до громадськості, і до влади, як України, про що ми сьогодні багато говорили, так і тих країн, які ви перераховували. Ну, ще є можливість кожного, хто дивиться цю трансляцію, хто живе в чи в Польщі, чи в країнах Балтії, почати проблему цю піднімати серед своїх співгромадян. Завтра будуть продовжуватися акції протесту в Башкортостані, і дуже важливо увага світових медіа, увага світового політикуму. Дуже важливо донести для наших європейських і євроатлантичних партнерів, що Росія – це не така монолітна, суцільна країна, де живуть виключно русські, яку не можна там ні перемогти, ні оточити. Росія – це тюрма народів, де проживає величезна кількість народів, які мають власну історію, власну ідентичність, власну територію і мають право бути самостійними, мають право мати свою державність, мають мати право жити на своїй землі. Те, що закріплено було статутами ООН. Росія порушила міжнародні кордони після Другої світової війни і відкрила питання того, що на руїнах цієї імперії мають виникнути незалежні національні держави. На жаль, Захід дуже довго бачив монолітну Росію. Те, що казав Руслан Габасов, Захід далі намагається працювати з так званою російською опозицією ліберальною, яка є прихильниками тої самої єдиної неділімої Росії, яка теж хоче на місці Путіна прийти, скасувати всі федеральні утворення, скасувати всі національні утворення і далі грабувати ці поневолені народи вже нібито під демократичними гаслами. Тому тут дуже важливо, щоб ці люди, які нас дивляться, пояснювали, що Росія – це не тільки русські. Русські там складають меншість на більшості територіях. Росія – це завойовницька імперія, яка в незаконний спосіб завоювала, анексувала або позбавила навіть тих договірних прав, які вона мала з іншими народами, інших народів. Це дуже важливо. Потрібно міняти свідомість масову населення Америки і Західної Європи. А тоді, ми знаємо, що там електоральна демократія, якщо суспільство зрозуміє цю проблематику, тоді і їхні політики не будуть робити так, як робили на початку 90-х років Америка, яка приїжджала в Київ і вимагала Україні не виходити, якщо ви пам'ятаєте, зі складу Совєтського Союзу.
і яка лякала, що це буде страшна катастрофа, якщо 15 так званих колишніх Совєтських Республік вийдуть з складу Совєтського Союзу. Вийшли, живуть, процвітають, і тільки Росія знову намагається їх завоювати. Тому якщо інші суб'єкти федерації, які, ми вже сьогодні говорили, в 90-х правах мали суверенітет, стануть суверенними країнами, то це буде запорукою того, що там буде мир, порядок, а ніякого хаосу, конфліктів і так далі. І ще хочу закликати представників інших народів, зокрема європейських народів, створювати статті в національних вікіпедіях про національні рухи поневолених народів Росії. Зокрема, в українській вікіпедії ми за два дні створили близько двох десятків статей, які присвячені і організації Башкорт, і Кукбуре, і башкірським повстанням. Тобто доповнювати, розширювати ці речі, це підтримує і допомагає башкірам боротися, і дійсно, ну, вони тоді бачать, що це є правильний шлях, на який вони зараз стали, і цей шлях є єдиновірний. І якщо такі статті з'являться в польській вікіпедії, в литовській, естонській, будуть доповнені в англійській вікіпедії, це буде дуже серйозним кроком на шляху до майбутнього визнання незалежності світовим співтовариством. Ще питання може бути? Нема? Так є. Від Інтера, так? Будь ласка, мікрофон. У мене ще одне питання, що стосовно Руслан Кабасов так казав, що якщо б у них була зброя, це було б трохи інакше. Ваша думка, чи справді протести башкіри зможуть покинути з СВО, щоб повернутися та продовжувати протести в регіонах? І чи дійсно це призведе до збройного зіткнення? Дякую. Власне кажучи, башкірська громада в самій Башкірії, вона досить якби, ну, сформована, сплочена, тобто єдина. Близько 90% населення, якби, це башкірські роди, тобто там у них є шеджере, такі родові книги, і вони дуже підтримують одне одного. І в принципі, якщо справді ми говоримо якби про тих башкір свідомих, які готові боротися, а це народ готовий боротися, якщо ми не говоримо, наприклад, про манкуртів, це серйозна проблема також і в Башкірії, і в багатьох інших народах. От, зокрема, нинішній глава Республіки Башкортостан, тобто це є людина запроданець, тобто це так, як Кадиру в Чечні, тобто, ну, щоб пояснити, що там відбувається. Тобто він готовий якби продати якби свій народ, якби свою республіку якби з потрохами, тобто йому вона абсолютно не цінна. Проте інші люди, які там, вони цілком здатні якби повернутися із СВО, тобто це, ну, звичайно, якби це проблема це зробити, пройти ці загратотряди, які там стоять, і все інше, тобто це ж буде вважатися там дезертирством, ну, це складні процеси, проте я знаю башкір, і я абсолютно твердо переконаний, що башкіри, якщо це дійсно якби перейде ось ту межу між, ну, як національна гордість, коли зіграє, якби, то вони здатні на великі речі не менше, ніж Ічкерія, не менше, ніж Татарстан. Тобто у них є величезний потенціал, який, на жаль, ми всі сьогодні з вами недооцінюємо. Ви знаєте, що створені Росією так звані добровольчі підрозділи регіональні і національні, в тому числі є підрозділ, здається, імені Салавата Юлаєва в складі російських окупаційних військ. Тобто є башкири, які об'єднані за національною ознакою. Росія вже має приклад, коли один невеликий загін чуть до Москви не дійшов, Пригожина, і ми бачимо, наскільки крихка ця держава, весь ресурс силовий накопичений тут, і тому, якщо навіть один батальйон почне рух в бік Росії, то невідомо, чи в них є можливості це зупинити, так як ми бачили по Пригожину. Він сам зупинився. В башкирів, які приїхали в Україну, є три варіанти. Загинути за чужі імперські інтереси. Зараз ділянка фронту, на якій перебуває моя 5-та окрема штурмова київська бригада в Бахмуті, ми знову зіткнулися з тим, що Росія кидає масові м'ясні штурми. На одну маленьку позицію, де троє було моїх побратимів, виїхало 10 танків, 10 БМП і понад 100 російських окупантів. Вони всі загинули.
Шансів немає. FPV, артилерія, все простріване. Тобто ми бачимо, що зараз Путін знову кидає намісні штурми, тому що йому не видно, щоб ніхто, хто брав участь в війні в Україні, повернувся назад. Тому ці башкири мають розуміти, в них повернення з війни в Україні немає, вони тут загинуть. В них є шанс або попробувати організовано повернутися, бо там добровольчі підрозділи додому, поки Росія не припинить насильницьких дій терористичних проти їхніх родин. Ну, бо напевно, що жодному чоловіку неприємно дивитися, як старших людей, жінок, цивільних людей б'ють озвірілі озброєні омонівці. Бо якщо ті омонівці хочуть, є такі великі воїни, то хай прийдуть до нас в Донецьку область і дуже швидко побачать своє місце. І є третій варіант – це перейти зі зброєю в руках на територію України. Україна повинна гарантувати їм, що вони будуть, що їх до них будуть ставитися належним чином і дадуть можливість тим, хто хоче продовжувати боротьбу за своє національне визволення, цю боротьбу продовжувати. Тому що ми, ну, ми теж повинні їм цей варіант запропонувати. І я думаю, що знайшлася та частина башкир, яка бачить, що відбувається в їхній країні, які готові перейти сюди, і чи політичними методами, чи іншими методами продовжити боротьбу. Зараз сподіватися на збройну боротьбу башкир в Башкортостані не доводиться. Тобто, очевидно, вони не мають зброї, але зараз потрібно підтримувати будь-які форми громадянського протесту. Можливо, Росія сама зацікавлена зараз максимально радикалізувати і в зародку погасити. Тому ми, наскільки ми розуміємо, Руслан Габасов і інші закликають до мирних ненасильницьких протестів, перекривати траси, не платити податки, вчити, вимагати чиновників спілкуватися рідною мовою, вимагати повернути рідних загарбницької війни, тому що башкири на початку російсько-українського війни засудили агресію, не підтримали агресію в Україні і вважають це геноцидом їхнього народу. Тобто башкири теж розуміють, що їх послали не тільки українців вбивати, а Росія послала знищити башкир. Тому що Євген правильно казав, що башкири, на жаль, поки що в меншості на своїй землі. Але він не сказав іншого, що башкири і татари, які одного тюркського походження і однієї віри, мусульман, сповідуючи іслам, є більшістю зараз на території Башкортостану. Тобто росіяни, які там дійсно докоптували українців і заставили українців записатися росіянами, вони себе дуже хитко почувають. Але якщо Башкортостан зараз залишиться сам на сам, то зараз в них шансів дуже мало. Тому дуже важливо, щоб ми проявляли солідарність і проявляли інші народи. Оцього великого глиняного колоса, Голіафа на глиняних ногах, можуть перемогти багато Давидів. І це ми, українці, маємо розуміти. В лінійній війні на фронті нам дуже важко буде здавати Росію. А коли ми відкриємо дуже багато фронтів різних на території України і замість смерті будемо пропонувати життя, а замість рабства пропонувати свободу, повірте, такий відгук може знайтися і знайдеться. І це здатна зробити наразі тільки Україна. І Україна зобов'язана брати на себе лідерську роль, давати, казати цим народам, башкирам і іншим, що ми підтримуємо їхню незалежність не тільки на словах, не тільки дипломатично, не тільки актами Верховної Ради, що дуже важливо, бо ми певні, що одна з небагатьох країн в світі, яка це робить, але і військовим способом ми готові цим народам допомогти здобути свободу. Ми за них її не здобудемо, українська армія не піде в Башкортостан воювати проти російської армії, але ми, якщо башкири мають волю, характер, і от ту вольну, як в них збереглася та вольнолюбність, то українці готові їм цьому сприяти і допомагати. Дякую. На кінець хочу висловити побажання, щоб те, що ми сьогодні говоримо, наголошуємо, особливо слова Руслана Габасова, вони були цінні для наших представників влади, для депутатів, і щоб ці заходи, зокрема, нарешті почати політику роботи з полоненими башкирами, яких куди треба пускати представників Башкорту і інших організацій, це дуже-дуже важливо. І ми б, я думаю, цю тему треба лобіювати, піднімати і актуалізувати. Дякую, і будемо завершувати.